Доброго дня, шановні друзі. Багато вже сьогодні говорили про принципи, як, коли, при яких умовах можна дозволити продавати землю. Я спочатку намагався зрозуміти, про що нам говорить міністр економіки. В мене не вийшло. І я зрозумів, що він не говорить на українській мові. Сьогодні весь уряд – це представники міжнародних олігархічних холдингів, які на своїй меті, своєю тіллю мають небагато українця. А так, як сказав 5 чи 6 років назад посол Сполучених Штатів Америки тоді, а що, Україна – прекрасна аграрна країна. Вони нас не бачать розвинутою країною, індустріальною країною, країною рівною їм. Ми – аграрна країна. Що відбулося 5 років назад? 5 років назад, коли росіяни почали захоплювати Крим, нашому уряду не дали відповісти російській агресії в Криму і заборонили давати відсіч, коли в Криму було 25 тисяч українського війська і 4-5 тисяч російського. Сказали ні-ні. Їх завдання було нас засунути в конфлікт з Росією. Коли почалася війна на Донбасі, коли почала падати економіка, коли почали люди не вірити тому, що відбувається, забирати гроші з банків, коли почав рости курс долара, Національному банку уряд сказав, давайте, можливо, ми дамо рефінансування банкам під 5%, 6% річних, щоб спасти банківську систему. Давайте, можливо, ми дамо фінансування і кредити підприємствам, аграрному сектору, для того, щоб допомогти їм в цій важкій ситуації. На що Міжнародний валютний фонд сказав, ні-ні-ні, рефінансування під 28% річних. І за 5 років ми поклали не ми, а Міжнародні валютні фонди, всю банківську структуру України, яка належала українцям. Що відбувається з аграрним сектором? Коли почалася війна, Росія, яка почала з нами цю військову агресію, почала страждати від санкцій, які наклав Євросоюз і світ. Вони втратили свій валютний фонд поколінь 600 мільярдів доларів буквально за півроку. Він став нуль. Вони повністю були імпортно залежні від аграрної продукції. Що робить Путін, який, безумовно, не розбирається краще, ніж міжнародні валютні фонди і організації? Він приймає рішення і фінансує своїх аграріїв і фермерів під 3% річних. В той час, щоб дати їм вижити, щоб дати їм збудувати аграрний сектор і не купувати зерно, м'ясо, курку, пташку за кордоном. Під 3% річних. І в нього це виходить. На сьогодні вже Росія повернула свій фонд майбутніх поколінь, він вже більше, ніж був. Сьогодні вони вже не бояться санкцій. Сьогодні вже, вони вже не залежать від імпорту. Що відбулося в нас? Нашому уряду тоді заборонили кредитувати аграрний сектор, заборонили кредитувати підприємства. Сказали банкам не давати кредити населенню, тому що Нацбанк свідомо сьогодні викуповує під 16%, бере під свої сертифікати всю банківську систему до себе, щоб на ринку не було грошей, щоб банки не фінансували вас і підприємства. Вони повністю положили Україну. І вони думають, а що ж ще в Україні є? А в Україні є ще державні підприємства і є земля. Що треба зробити уряду за 3 місяці в турборежимі? Терміново продати всі державні підприємства, який закон вони прийняли, продати Укрпошту, продати Укрзалізницю, продати все, що належить народу України. 123 підприємства Укроборонпрома продати і продати землю. А як забезпечити себе, щоб ми могли міжнародні там, фонди, корпорації скупити цю землю, щоб селяни нам не заважали? А треба їм не дати такої можливості, щоб вони стали конкурентно спроможними на цьому ринку купівлі землі, коли відкриється ринок. А як же нам це зробити? Ну, рік і так в селян важкі, впали світові ціни. Рік і так в селян важкі, впала врожайність. Що ж нам все зробити, щоб в них не було грошей, всіх фермерів і селян? А давайте ми понизимо курс долара з 27 на 23, щоб вони втратили ще 25% своєї виручки. І щоб взагалі не були конкурентно спроможні. Друзі мої, чи треба відкривати ринок землі? Треба. Чи має право розпоряджатися пайовик своїм паєм? Має. Чи повинна держава продавати державну землю? Не повинна. Здавайте в оренду, і вона повинна належати всім поколінням в подальшому. Але здавайте в оренду прозоро і дорого. Не через системи прозоро, де 5% цей уряд кладе собі в кишені, а за нуль, хай Кабмін зробить цю систему і здає в оренду. Тому я хочу сказати, за майбутнє не голосувало в першому читанні, не буде голосувати в другому читанні, при такому турборежимі. Хочете налагодити ринок землі запустити? Сідайте, розмовляйте з всіма фермерами і селянами, доходьте до єдиної думки, ставте на референдум, а потім приймайте цей закон. Дякую. Дякую, Юрію Петровичу. Я запрошую до слова.